Перше питання, йде мова про ті громади, в яких люди не можуть отримати свої кошти через відсутність інтернету, електроенергії, електронного підпису. Немає або не було електронного підпису голови, керівника, бухгалтера по різним причинам зникнення. Немає доступу до інтернет-зв'язку для роботи системи клієнт-банк. Відсутні посадові особи відповідні, які здійснювали нарахування відповідних виплат і мають наразі право підпису. Ну, зникли вони. Посадові особи, які відмовились співпрацювати з окупантами, приклад Мелітополя, де директори шкіл написали заяви, з ними теж відповідно треба розрахуватися. Відсутня оплата за комунальні послуги, які надаються навіть на цих територіях. Оце ті запитання, і зараз ми маємо вирішити, як ми будемо платити на цих територіях людям зарплату. Мова йде і про освітян, і про медиків, і про комунальщиків, і в тому числі про працівників органів місцевого самоврядування, які відносяться до сфери державного управління. У нас з нами на зв'язку не тільки міністр фінансів, ми до цього часу в ручному режимі, дякую дуже Міністерству фінансів, вирішували ці питання, але прийшов час, коли ми виробимо стратегію доставки фінансового ресурсу на ці території. Або визначимо, що якщо ця доставка неможлива, ну, визначимо категорії, кому платимо, кому ні. По дохідній частині це другий тип території, де-факто там, які не перебувають в зоні активних бойових дій. Ми підготували таку табличку, і в нас запитання до двох комітетів. Де-факто після впровадження різноманітних податкових пільг втрати органів місцевого самоврядування на сьогоднішній день складають 31,5 мільярд гривень. Це без того, що знизилась ділова активність, є втрати по податку на доходи фізичних осіб. Тому в нас запитання дуже прості, чи підтримуються пропозиції, які ми зібрали з органів місцевого самоврядування по єдиному податку, наприклад. Ми дуже дякуємо, що на комітеті була захищена позиція голові безпосередньо комітету про те, що взагалі не введене просто пільги, а добровільна сплата, і частина бізнесу його платить. Наша пропозиція – провести кампанію в загальнонаціональних ЗМІ, активізувати роботу податкових органів, щоб ті, хто працюють, сплачували з тезою про те, що ці кошти йдуть на потреби Збройних сил. По третій групі єдиного податку, чи підтримується така пропозиція, ну, або ПДВ, щоб платили, або збільшити до 4%. Ну, я не буду говорити про пропозиції податку на доходи фізичних осіб. У нас щомісячні витрати на захищені статті тільки складають 32 мільярди гривень. Зрозуміло, знизилась активність. У нас на цей рік у зв'язку з дією меморандуму, який підписувався в рамках Конгресу, 4% додатково йдуть. Наша пропозиція їх закріпити, цілком слушна, для підтримки місцевого самоврядування. Наступний момент, ми просимо, і чи це підтримується двома комітетами, при простої, коли людина відправляється на простої, щоб повний обсяг ПДФО все-таки організація платила, і це б наповнювало відповідно місцевий і державний бюджет. Пропозиція в разі переведення бізнесу через бойові дії в інший регіон, чи можливо дозволити їм сплачувати тому роботодавцю ПДФО. Конкретний приклад, Чернігова виїхали в Ужгород, ці підприємці просять, щоб їх ПДФО зараховувалось в Чернігів на відбудову цього регіону. По нерухомості, відповідно, терміново направити всім платникам податку західних областей згідно тим списком, який визначить Кабінет міністрів. Я думаю, ми тут з Міністерством фінансів на одному боці, повідомлення про сплату податку. Акциз про паливо знімається, обговорювали про ПДВ. Була пропозиція від комунальників у зв'язку з тим, що запровадити нульову ставку для комунальних підприємств, це здешевить саму послугу, якщо комітет це підтримує. І відповідно ми просили би обнулити всі виплати по кредитним програмам для муніципалітетів на тих територіях, ну, які теж окуповані, де вони не можуть заплатити відсотки.